За 7 років свого життя маленька Марійка вже перенесла 10 операцій. Дитина народилася із рідкісною вродженою вадою – синдромом каудальної регресії. Це вкрай важка та невиліковна хвороба. Аби недуга не прогресувала, потрібні чималі кошти на постійне лікування. Нещодавно, вперше за весь час, мама Марійки розпочала збір грошей на наступну термінову операцію. За тиждень завдяки небайдужим вдалося зібрати біля 25 тисяч гривень. Та буквально за кілька хвилин телефонні шахраї хитро та цинічно з картки їх викрали. Подзвонив невідомий номер і невідомий мені чоловік, назвав себе від імені благодійного фонду, ну і сказав, що хоче нам допомогти, що відкриває на нас, ну, на моє ім'я рахунок, що зараз вам прийде код, який я йому повинна була продиктувати. Жінка розповідає, навіть не підозрювала, що спілкується із шахраєм, адже з подібним ніколи не стикалася. Однак, як тільки вона поставила слухавку, одразу отримала смс-повідомлення про списання коштів із рахунку. Телефон був у мене в руках, як я закінчила розмову, я побачила смс, що на моєму рахунку 200 гривень. Я зразу в ту ж секунду побіжала в банк. Банку написала заяву на викрадення коштів, подзвонила в Київ, там прийняли в мене заявку і зразу пішла у поліцію. Тут також написала заяву. Ну і поки що чекаємо результати. Результату немає ніякого. Пані Іванна додає, скоріше за все, інформацію про збір грошей та номер банківської картки шахраї дізналися із соцмережі Facebook, адже волонтери активно її поширювали. Однак жінці й досі не віриться, що доросла людина здатна так цинічно позбавити маленьку дитину надії на здорове життя. Дівчинка змушена терпіти постійний біль, переносити десятки операцій та майже жити у стінах лікарні. Мама виховує 7-річну Марійку та ще 2 неповнолітніх синів одна. Батько родину покинув. Тож наразі жінці сподіватися, окрім власних сил та волонтерської допомоги, нема на що та на кого. Пані Івана сподівається, що шахраї все-таки знайдуть та покарають, і операцію для її донечки проведуть якомога швидше.